На календарі 3 липня, п'ятниця. Сонце зійшло о 5 годині 1 хвилині, захід о 20 годині 49 хвилин. Тривалість дня 15 годин 48 хвилин. Місяць у Водолії, йде 18-та місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Гліб, Інна, Рима, Афанасій. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем цей день вважається сприятливим для полювання на перепілок. У народі цей день називали павутиним, тому що погоду віщував павук. Якщо в цей день він не розкидає павутину, буде дощ або буря. А якщо знову плете, зміна погоди на краще. Дуже часто цей день буває дощовим, з грозою. А зараз якою буде погода 3 липня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться, без опадів. Вітер північно-східний 3-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 766 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 50%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 16 до 23 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 20-27 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 16 до 19 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 24-28 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 36 градусів тепла була зафіксована у 1991 році, а мінімальна – 12 градусів тепла у 1960 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 3 липня? Овни. Цей день обіцяє бути повним несподіванок. Ні в якому разі не робіть ніяких капіталовкладень або великих покупок. Несприятливе поєднання планет може призвести до фінансових втрат. Цей день сприятливий для поїздок, відряджень, подорожей. Тельці. Хороший день для початку будь-якої важливої справи – отримання інформації. Будьте обачні, не наробіть помилок на роботі, щоб не викликати зауваження начальства або співробітників. Близнюки. День несе ослаблення аури, депресію, тягу до насолод. Будьте обачні, не наробіть помилок на роботі і в особистому житті. Життєвий потенціал знаходиться на такому низькому рівні, що вам буде складно об'єктивно оцінити події. Раки. Сьогодні може статися щось, що серйозно вплине на ваші справи та стан здоров'я. Особливо уважними повинні бути державні службовці, яким слід врахувати всі нюанси, перш ніж братися за роботу. Леви. Цей день відкриє перед вами широкі можливості для активності в сфері професійної діяльності, творчості та самовираження. Вас будуть відрізняти врівноваженість, дружелюбність, співчуття і вміння слідувати загальноприйнятим нормам. Сміливо беріться за будь-яку справу. Вас чекає успіх. Діви. День обіцяє бути рівним, сприятливим. Уміння раціонально планувати свої справи і розподіляти сили допоможе досягти поставленої мети вже в недалекому майбутньому. День гарний для поїздок та подорожей. Терези. Напружений день пов'язаний з небезпекою для здоров'я. Можливо, що неприємна звістка порушить внутрішню рівновагу і сприятливу обстановку в сім'ї. Жінкам-терезам не слід виявляти зайву незалежність у висловлюваннях або опиратися у відстоюванні своєї думки. Скорпіони. Енергетично потужний день, висока ймовірність прояву нестриманості і сварок з оточуючими. Не варто занадто зловживати незалежністю у відносинах з партнерами. Від них багато в чому буде залежати успіх справи. Стрільці. День несе ослаблення аури, депресію. Будьте обачні, не наробіть помилок на роботі і в особистому житті. Життєвий потенціал на низькому рівні, тому контакти з партнерами або начальством будуть ускладнені. Козероги. Цей день обіцяє бути сприятливим, вірогідні далекі поїздки, подорожі, зустрічі з цікавими людьми. Не виключено виникнення нового роману або відновлення старих відносин. Водолії. День відзначений зниженням ділової та творчої активності. Постарайтеся не приймати близько до серця негативні тенденції дня. Можливо, легка депресія, яка зараз недоречна. Риби. Велику частину цього дня вам доведеться присвятити організаційній роботі, налагодженню зв'язків, підготовці матеріальної бази. Багатьом вдасться зробити це швидко і легко. Постарайтеся не піддаватися спокусі легкого заробітку. Згадайте мудрий вислів – безкоштовний сир буває тільки в мишоловці. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!